Вітаю всіх глядачів телеканалу НТА. Сьогодні в нашій розмовній студії програми «Акцент» особливий гість, лідер Аграрної партії України Віталій Скоцик. Вітаю вас. Вітаю вас. Ми маємо початок нового політичного сезону не лише у Львівській міській раді, але й безпосередньо у Верховній Раді. Одна із надзвичайно важливих реформ, окрім пенсійної, наприклад, медичної, це також є земельна реформа. Скажіть, на вашу думку, якою вона повинна бути і чи співпадає позиція Аграрної партії із тими пропозиціями, які зараз виносяться в парламент? Ну, вони виносилися раніше. Я не думаю, що осінню земельна реформа буде ключовим питанням в українському парламенті. Mm-hmm. Чому? Тому що основна кредитна інституція, це Міжнародний валютний фонд, забрав це питання із порядку денного. Mm-hmm. Ми зробили все для того, щоб його там не було. Дійсно, був великий ризик того, що українці украдуть землю, замість того, щоб якісно провести земельну реформу. Ми, власне, це проходили в 90-х роках. Тому наша позиція проста. Ми виписали дорожню карту і законопроект, як повинна бути реалізована земельна реформа в нашій державі. Ми взяли за основу земельне законодавство Європейського Союзу і, власне, практику впровадження земельної реформи від наших західних сусідів. Все це передали до Верховної Ради, але у нас враження сьогодні таке, що земельне питання буде розглядатися вже наступною Верховною Радою, а не тим складом, який є сьогодні. Чому саме? Дуже просто, тому що це питання дуже складне. Здорового глузду Верховній Раді для того, щоб якісно виконати цю реформу, немає. А тим, хто бажав украсти землю, сьогодні зрозуміло, що цього не вдасться зробити. Тому через ці дві основні перші причини, власне, земельне питання буде висіти в повітрі до наступної Верховної Ради. Які основні пункти, які ви пропонуєте внести у земельну реформу? Головні. Саме ключове питання – це те, що ми повинні виконати технічні моменти. А їх майже 16, які потрібно зробити для того, щоб виходити на цивілізований обіг земель сільськогосподарського призначення. Тому ми розбили земельну реформу на три складових. Першу – це проведення всіх підготовчих кроків, інвентаризація землі, проведення розмежування, створення державного земельного банку, оцінка землі, яку ми робили останній раз в 1986 році. Друге – від тих людей, які помирають, на жаль, в нашій країні, є власниками землі, тих людей, які виїжджають на постійне місце проживання. Ми хочемо створити умови, по яких місцеві громади, сільські і селищні ради, власне, стають розпорядниками такої землі, тому нам необхідно прийняти ще в цьому році законопроект, який повертає розпорядження землями сільськогосподарського призначення з державної інституції Держгеокадастр до місцевих громад. І третє, місцеві громади на третьому етапі матимуть право продати землю частково на своє рішення виключно місцевим фермерам-виробникам, які працюють на території цієї громади. Тобто, таким чином ми повертаємо право приватної власності, яке існувало на наших землях багато століть. Бо є ризик, і ми з багатьма експертами про це говорили, що та земельна реформа в тій пропозиції, яка є зараз, призведе до того, що іноземні інвестори просто викуплять цю землю в українців і... Тут навіть не ризик іноземних інвесторів, тут ризик своїх ділків, які спеціалізуються на різного типу афер. Саме отакі місцеві, я їх назвав, хлопці, які сидять сьогодні в Верховній Раді в Кабінеті міністрів, вони поставили для себе завдання за безцінь, бажано зовсім без грошей, зібрати землю, а потім її перепродавати. Тобто це монополісти? Це не монополісти, це власне навіть не ті люди, які працюють на землі. Тому ця афера розпочиналася ще в 2010 році, коли землю забрали у місцевих рад і передали в районні адміністрації, потім з районних адміністрацій передали до ефемерної структури Держгеокадастру. І таким чином у неї в розпорядженні сьогодні знаходиться майже 19 мільйонів гектар землі з 42 мільйонів. Ми разом з тим бачимо багато учасників АТО, які мають за Конституцією право отримати своїх 2 гектари землі, отримати не можуть, ідуть до громад, а в громад немає права розпоряджатися землею, вона знаходиться в Держгеокадастру, і все крутиться в замкнутому колі. Також надзвичайно важливим питанням є трудова міграція. Багато дуже наших заробітчан – Чехія, Польща, Італія. Скажіть, яким є ваш план для того, щоб цю трудову міграцію зупинити? Ну, максимально, так? І дати людям можливість заробляти тут, в Україні, знову ж таки, на своїй землі. Минулого тижня я працював на економічному форумі, найбільшому центральної і східної Європи, в Криниці, в Польщі. І
Західні політики старалися це питання різними шляхами не обговорювати і не зачіпати. Але прем'єр-міністр Польщі сказала, що в цьому році за півроку було видано тільки офіційних дозволів роботи у Польщі для українців 750 тисяч. Це тільки офіційно. Це тільки офіційно і тільки за півроку. Тоді, коли в минулому році за весь рік усіх віз разом було видано майже 1 200 000. Тут тільки офіційних дозволів на роботу. Що робить сьогодні світ? Світ купляє у нас сировину, яку ми не переробляємо у своїй країні. Світ забирає маємо ліс-кругляк, який висококваліфіковані кадри. Вони забирають у нас за копійки сировину, забирають наших спеціалістів і створюють кажете, за копійки, реально, і створюють додану вартість у своїй економіці. Ну, от приклад такий, що на гектар землі, яка є в обробітку, ми створюємо доданої вартості 262 долари, середньоєвропейський показник 2600. І тоді, коли ми говоримо про трудову міграцію, чи говоримо реформи медичну, освітню, чи особливо пенсійну, ми кажемо, що у нас 12 мільйонів пенсіонерів, із них 9 мільйонів, які отримують пенсію менше 1400 гривень. А після 1 жовтня будуть отримувати на 18% більше, і ця пенсія останній раз переглядалася у 2012 році. Так, ми кажемо, що наші заробітчани є найбільшим інвестором до нашої країни. Вони кожного року привозять біля 5 мільярдів доларів. Але ті люди, які беруть їх на роботу, платять податки в своїй країні, до пенсійного фонду, соціальних фондів, місцевого загальнонаціонального бюджету. Тому ми зобов'язані створити умови в своїй країні, де на своїй землі ми заробляємо додану вартість, створивши переробні підприємства. Таким чином, ми можемо дійсно забезпечувати заробітну плату середню в Україні 30 тисяч гривень на місяць. Це та сама 1000 євро, яку в середньому заробляють наші Це, люди, про які це мріяти наразі тільки можна за таку зарплату. Це не мріяти, це реальні речі, які не те, що можна, їх потрібно зробити. І коли ви сьогодні запитаєте виробника на Львівщині, що тобі не достає для того, щоб ти не продавав продукцію в сировині, переробляв тут і створював робочі місця, він скаже прості речі. Дайте мені прозору систему оподаткування, звичайно, яка і була до 1 січня 2015 року для аграрного виробництва. І друге, дайте мені доступ до фінансового ресурсу, який має Поляк. Поляк сьогодні легко бере кредит на 20-25 років під 1,5-3% річних, а і може собі працювати. І все. І в нашій країні дуже швидко запрацює все те, що запрацювало в Польщі на початку 90-х років. Абсолютно згоден. Ще одна реформа, яка вже триває, це об'єднання територіальних громад. Скажіть, яким є ваше ставлення до децентралізації? Чи є у вас команда, яка бере участь у виборах, які будуть відбуватися вже цієї осені? Там? Україна не має іншого шляху, як іти шляхом децентралізації. І, власне, чому влада це робить? Тому що економічна ситуація в країні настільки погана, що з центру забезпечити управління всіми процесами, які відбуваються на місцях, просто нереально. Тому ми називаємо на сьогоднішній день децентралізація – це спасіння утопаючих руками самих утопаючих. Ось ви там собі живете, ось, будь ласка, тепер і думайте, як утримувати ФАПи, лікарні, садочки, школи, все те, що є на вашій території. Знову ж, якщо ми порівнюємо з поляками, поляки почали робити свою адміністративно-територіальну реформу, децентралізацію, іншими словами, на початку 90-х років. Але вони її робили разом адміністративно-територіальна, податкова і земельна. Ага. Таким чином гарантували, що є адміністративний поділ, але в цього адміністративного поділу є влада в руках, а в нас на сьогоднішній день діє закон про органи місцевого самоврядування, датований 2001 роком. В цьому році Верховна Рада прийняла новий закон, але його президент ветував у березні місяці. Фактично в нас закону для місцевого самоврядування на сьогоднішній день немає. Друге, що потрібно, щоб було в громад, ресурси мають бути в громад. Який основний ресурс в Україні для місцевих громад? Який? Ну, по-перше, це земля. Земля. А ми тільки що згадали, що земля не є в розпорядженні місцевих громад, вона в ефемерної структури з абсолютно корумпованої державної Держгеокадастру. І третє, мають бути належні фінансові потоки. Офіційна цифра сьогодні, що бюджети місцевих громад тільки на 19% формуються з того, що вони у себе збирають у вигляді податків. А 81% – це в
ручному режимі із центрального бюджету. Тому децентралізацію потрібно робити. У нас іншого шляху, як країни, немає. Але, на жаль, країна не підготовила місцеві громади для того, щоб вони ефективно запрацювали. І як результат, із 413 громад, які у нас є на сьогодні, 336 громад є економічно не самодостатніми. Але ми йдемо в цей процес. Я власне хотів запитати, чи берете участь? Якщо люди прийняли рішення, що вони об'єднуються, наше завдання сісти з ними в цей човен, навчити цих людей, як будувати бюджетні процеси, як вони можуть наповнювати місцевий бюджет, навіть при тому законодавстві, яке є. Тому аграрна партія по виборах квітня цього року, грудня минулого року, чітко на третьому місці по всіх регіонах нашої України. Ми дещо відставали на Львівщині, але зараз ми інтенсивно готуємося до виборів 29 жовтня, де буде 8 громад, 2 міські і 6 сільських на Львівщині йти на перші вибори. І ось, власне, з моєю роботою тут у Львові пов'язано те, що я працював у Рудках, потім в Великих Мостах, по сільських радах, для того, щоб люди розуміли, яка це відповідальність. Якщо вони вже прийняли рішення об'єднуватися, мають вибрати тих людей, які дійсно вміють господарювати на місцевому рівні. Це велика відповідальність. Ще одна така проблема, яка є актуальною просто для кожного, тому що ми щомісяця отримуємо платіжки. Вже осінь, а там і зима. Скажіть, чи ці тарифи, ну я як користувач комунальних послуг скажу, що це драконівські тарифи, чи вони є виправдані? І чи правильний той аргумент урядовців, які кажуть, ну ви розумієте, ми мусимо піднімати тарифи, тому що це вимога Міжнародного валютного фонду, інакше нам не дадуть кредити, якщо ми не будемо це піднімати. Це ще один міф, такий самий міф, як був про землю, який треба розвіювати. Це не вимога Міжнародного валютного фонду, вимога Міжнародного валютного фонду, щоб країна жила на ті ресурси, які в країні є, а не на ефемерні речі. В аграрній партії є 25 рад, як прототипів комітетів наступної Верховної Ради, до якої ми інтенсивно готуємося і маємо дуже амбітні плани взяти 30% парламенту, так як ми беремо сьогодні на місцевих виборах. Серед цих рад у нас є енергетична рада. В енергетичній раді ми зібрали кращих енергетиків нашої країни. І коли я їх запитую, розкажіть мені, як формуються на сьогоднішній день ці розкажіть тарифи? Вони мені дають відповідь, ми не розуміємо. Чому? Тому що методики прозорої нема, калькуляції прозорої нема, при тому ця рада наповнена людьми, які були двічі міністром енергетики нашої країни, головою ради там енергетики усієї нашої держави. А сутність питання дуже проста. Тарифи формуються Національною комісією по електроенергетиці і комунальних послуг. Ця комісія по закону мала складатися з 7 хлопців чи дівчат і хлопців. Сьогодні складається тільки з 4. І вони в ручному режимі на свій власний розсуд визначають, які повинні бути тарифи в Україні. Дуже класно. Дуже цікава річ і дуже проблемна річ, тому що в кінцевому етапі ми прекрасно розуміємо, 82% електроенергетики формуються державними підприємствами, але ті компанії, які сидять на вимикачі, це 5 компаній фактично, або 5 сімей, які тримають у приватному бізнесі вимикач. А тут ми говоримо про монополістів. Це є монополісти, так. Тобто ви все-таки вважаєте, що це не виправдано високі тарифи? Це абсолютно не виправдано високі тарифи. Я вам назву ще одну маленьку цифру. У нас загальна енергетична галузь нашої держави побудована на 55 тисяч мегаватт. Ми сьогодні використовуємо від сили 23-25. Ми, по суті, профіцитна енергетична держава. Ми маємо 3 електромости, побудовані до Західної Європи, через яких сьогодні фактично електроенергію не продаємо. У нас електрика вночі, тоді, коли промисловість її не забирає, для місцевого для населення держави повинна коштувати нуль, як у багатьох країнах світу. У нас же тарифи сьогодні такі, що люди собі їх дозволити не можуть. Так, а кому ж це вигідно тоді отак от грабувати людей? А дуже просто тим, хто сидить на тих вимикачах. Вони заробляють реальні гроші на тому, що беруть електроенергетиків державних підприємств і продають усім, хто живе в Україні. А комісія приймає рішення, які ці тарифи повинні бути. Я дуже не здивуюся, що найближчі там місяці, роки питання, і зараз іде вже розслідування НАБУ щодо формули Роттердам Плюс, тому що там абсолютно схожа ситуація. Хто, яким чином, на якій основі прийняв таку формулу, коли левова частина вугілля у нас далеко не йде морем, да взагалі моря не
бачить. І ми знаємо, що у нас на Львівщині є маса вугілля, яке також використовується по формулі Роттердам плюс. Де Роттердам, а де наша Львівщина? Ну так, вона тут теж про близькі теми не лише для Львівщини, але і для Львова. Ми мали дуже величезний цього року сміттєвий колапс у Львові. Сміття не вивозилось, це величезна проблема для нас. На вашу думку, як потрібно вирішувати сміттєву проблему не лише у Львові, а й в Україні? Ну, власне, це тільки не тільки питання Львова. Львів дійсно звучить в інформаційному просторі. Просто дуже гостро це було. Гостро, але насправді це стосується не тільки міста Львова. Хоча я вам скажу, що я в Львові достатньо часто, я не можу зрозуміти, як мер, будучи 11 років поспіль мером міста, до цього часу не вирішив цього питання. Але це питання актуальне для всієї країни. У світі є три шляхи захоронення сміття. Це спалювання, це захоронення і, власне, переробка. Якщо ми беремо на сьогодні, що ми маємо в країні, то ми фактично переробкою не займаємося. Спалюванням. У нас за радянських часів було 5 заводів, які на цьому спеціалізувалися. Сьогодні залишився один завод в Києві, «Енергія». Так. І є ще один завод, самий сучасний, який був побудований у Рівному у 2013 році. Але що цікаво, що він сьогодні не працює. Не працює, я знаю. Він працює тільки на сортування. І таких ліній сортування в нас є 22 на всю Україну. Тому в всіх сусідніх країнах їх сотні і сотні і сотні. А вони на цьому гроші заробляють? Вони на цьому заробляють реальні гроші. І ви знаєте, що ще цікавіше, що ті компанії, які займаються на виробництві, наприклад, люків каналізаційних, які ми бачимо на вулицях, ви подивіться, що вони вже не чугунні. Так. Вони із такого спеціального пластику. Цей пластик якраз виробляється із сміття, і в першу чергу з поліетиленових пляшок. І що цікаво, що ці пляшки ми купуємо сьогодні в Польщі. Ми не сортуємо своє сміття, ми купуємо в Польщі для того, щоб виробити каналізаційні криги. А тому, що безгосподарність усій державі є ознакою усіх процесів. Ми сьогодні згадували вам і про землю. Ми чому? Ось працюю я за кордоном. І питають мене закордонні економісти, чому ви не можете виробити стільки, як ми виробляємо доданої вартості на гектар? Чому ви не можете переробити своє сміття? А в нас під сміття звалищами сьогодні 7% території нашої держави. 7% території держави. Це тоді, коли такі країни, як Швеція, 99% переробляють свого сміття, яке є, і купляють у своїх сусідів для того, щоб забезпечити заводи сировиною для виробництва різної продукції. І сміття в Швеції виробляється 52% теплової енергетики. Ну, то уявіть собі. І в нас ті сміттєзвалища схожі просто на екологічну катастрофу, що ми бачимо в Грибовичах. Так, якби не абсолютно сталася трагедія, та. Давайте про щось хороше. На сам кінець розмови. У нас іде тиждень під знаком форуму видавців. Коли завітаєте і, можливо, вже маєте наперед якісь думки, що би ви придбали, що би ви навіть порадили подивитися? Ми будемо працювати в суботу по плану о 13-й годині в Блакитній залі Палацу Потоцьких. Ми проводимо свою презентацію. Рік тому ми заснували всеукраїнський конкурс імені Григора Тютюнника для молодих прозаїків і поетів, які пишуть про село, романтику, життя України в цілому. Минулому році ми отримали більше 100 творів на даний конкурс. У нас було 10 лауреатів і 2 переможці. І ми привезли до Львова всіх 10 лауреатів. Всіх. І ми будемо презентувати їхні книги. Для 2 переможців ми надрукували їхні збірки. Вони будуть презентовані у Львові у Блакитній залі Палацу Потоцьких. Але ми будемо презентувати праці всіх 10 номінантів. Разом з тим ми оголосимо другий етап конкурсу і запросимо максимально велику кількість молодих, починаючих, і тих, хто вже пише, і поетів, і прозаїків, для того, щоб вони прийняли участь в даному конкурсі. Чому це важливо? Тому що вони отримують популяризацію. Ми їм друкуємо книги. І для нас це дуже важливо. Але разом з тим я буду ходити по ярмарку, як я роблю кожного року. У мене є декілька таких завдань, серед яких у мене у суботу є така ціль. Це зустрітися із дівчиною, яку я ще не бачив. Її звуть Дзвінка Макіяж.
А вона друкує свої книжки у Старому Леві. І я чув, що ці книги і дитячі, і дорослі дуже хороші. Поки що такої книги в моїх руках не було, тому я всіх своїх помічників прошу, щоб ми завтра знайшли, де ж та дзвінка, для того, щоб я міг придбати її книги і познайомитися. Я сподіваюся, вона подивиться наш ефір і буде, і зізнається, де вони є. Я вам дуже дякую за розмову, успіхів вам у ваших починаннях і також завтра, щоб дуже багато людей прийшло на вашу презентацію. Бажаю вам. Дуже дякую, я впевнений, що вони будуть. Я теж. Дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії був лідер Аграрної партії України Віталій Скоцик. Ми побачимося із вами в наступних ефірах.